Траса Київ-Одеса поблизу Умані. Водій цього легковика тікав від поліцейських, але на повороті його зупинив відбійник. Як згодом з'ясувалося, чоловік за кермом п'яний. Тільки-но один із правоохоронців підходить до автомобіля поспілкуватися з порушником, як на швидкості в нього влітає іномарка, а за кермом теж нетверезий водій. Не впорався з керуванням, будучи в стані алкогольного сп'яніння, скоїв наїзд на інспектора з дорожнього нагляду Уманського районного відділення поліції. Від удару поліцейський перелітає автомобіль та відбійник і скочується донизу. Інспектора вкрай тяжкому стані забирає швидка. Чоловік уже прооперований. Забій був черевної порожнини, частковий розрив сечового міхура, кишківника, множинні гематоми брижійки, перелом лівого і правого бедра, перелом лівого передпліччя. Хворий був в дуже важкому стані. Обидва нетверезі водії понесуть покарання. Перший відбудеться штрафом, а от власнику «Ополя», котрий збив працівника поліції, загрожує вже позбавлення волі від 3 до 8 років.